Найцинічніший бізнес із копійчаною милістю та мільйонними прибутками. Це волоцюжки і жебраки, які заполонили українські міста. Вони заробляють на людському співчутті, а самі не жаліють нікого. І перетворюють тисячі дітей на рабів, б'ють, морять голодом і змушують їх жебракувати. Як їх за це карають і чи можна врятувати дитину від вуличної мафії? Феруза Бегматова провела справжнє розслідування. Замисліться, хто викликає у вас більше співчуття – бабуся чи дитина? Ми вирішили це перевірити, пізніше розповімо чому, і розкидали містом кілька начебто загублених гаманців. У кожному були сімейні фото – старих людей чи малюків. На зворотньому боці зазначили номер телефону. Вперше такий експеримент провів професор Річард Вісман із університету Хартфордшира. Він та його команда розгубили 240 гаманців зі світлинами по всьому Единбургу. Результат – гаманці з фото малюків повертали майже завжди. Українці цей результат повторили. Найбільше вони співчувають дітям. І саме на цьому світлому людському почутті дехто будує цинічний бізнес. Жебрацька мафія, вагітні жінки, каліки та немічні. Кожному з цих вуличних персонажів дедалі складніше розчулити публіку, бодай на копійку. Та перед ким майже неможливо встояти, так це перед дитиною. Вони нас заставляли. Такі діти перебувають у рабстві. Інколи в рабстві власних батьків, інколи у чужих людей, яким їх здають в оренду. Сказали, що вона мені не мама. Ми знайшли дівчинку Міру. Їй 8 років, і вона жебракувала все своє життя. Я сиділа і грала на гармошці, ну, мені сказали так. А моя сестра Тамара, вона ходила по магазинам і просила у людей кушати. Міра зі своїми братом і сестрою жила в центрі Одеси в якійсь комірчині під сходами. Квартира, правда, не красива. Там була жорстока ця хазяйка. З ким вона там жила, Міра зараз навіть не знає, що відповідати. З Льовою. Ну, я думала, що вона моя мама. Дівчинка мешкала з двома дорослими, яких звали Люба та Віджай. Ким ці двоє доводилися дітям, достеменно невідомо. Документів на малюків у них не знайшли. Віджай отак от грав на гармошці, а ми ходили, він ще іноді нас бив ногою, щоб ми пили красиво, там голосно. Ця пара експлуатувала дітей, як маленьких волоцюжок. Ні, та Люба говорить, що ти принесла, давай сюди, йдемо в аптеку. Потім вона, ну, себе покупає ці таблетки, потім, ну, вона дихає, та ми їх просимо. Думаєте, цей випадок унікальний? На жаль, це радше норма. За дитячу милостиню ні дорослі купують собі наркотики або алкоголь. А дітей б'ють та морять голодом. Вона приносить там, вона заробляє 300 чи 500 гривень, всі гроші у неї забирають. Не завжди їй дають повноцінну їду. Це Зоя Мельник. Тривалий час вона працювала в поліції Одеси і встигла витягти з вулиці не одну дитину. Однак каже, це дуже непросто. Потрібні зусилля і правоохоронців, і соціальних служб, особливо, якщо малюків змушують жебракувати рідні батьки. Составляли протокол ювенальні сотрудники ювенальної превенції, це поліція, і відпускали, тому що другого способу у них не було, вони не можуть взяти самостійно. Міру вдалося врятувати випадково. Поліцейські просто звернули увагу на маленьку дівчинку, яка сама йшла вулицею. Дитину забрали спочатку у відділок, потім у соціальний центр, дитбудинок, а зараз Міру вдочерила багатодітна сім'я з Одеси. Вона була дуже закомплексована, дуже забита, можна сказати, слово забита. Вона боялась дивитися в очі, вона боялась зі мною розмовляти. Вона отак от стояла і її дружала. Це її нова мама Нана. Ее очень сильно били, ставили колени, у нее колени очень такие, как гематомы вот застывшие, которые не убираются. И я ее пыталась когда отмыть, думаю, что такое, у тебя травмы какие-то или что? Она говорит, нас ставили на колени, на гречку. Тепер у Міри 6 братів і одна сестричка. Та щодня дівчина згадує тих, із ким жила вже братські комірчині під сходами. Я не можу забути братів і сестри. Це інтерв'ю із Мірою ми записували в Києві. Та коли сім'я їхала в столицю з Одеси, сталося неймовірне. У вагон зайшла маленька дівчинка у супроводі двох дорослих з мішком для збору грошей. І почала співати.
Я його знала по голосу, як вона там пела. Мені ці пісні, ну, от це, зараз, «Детство, детство», от це от пісня, ми завжди з ним пели. Міра впізнала свою молодшу сестричку. Видимо, вона почала достатньо тихо, мабуть, по представлениям этой женщины, вот она ее просто ногой ударила по ноге, ну, под, сюда вот выше, скажем так, под пояс, с тем, что давай старайся лучше. Міра злякалася і, на жаль, запізно зізналася, що впізнала сестру. Ребенок з того ні з сього починає ридати. Причому дуже сильно, дуже громко, і от її аж трясло так. Час було згаяно, і їхні шляхи знову розійшлися. До історії цих дівчаток ми ще повернемося. А поки в поліції кажуть, світ жебраків украй цинічний і жорстокий. І щоб вирвати дитину з цього мафіозного кола, найперше – не давайте грошей маленьким жебракам. Не нужно поощрять этот преступный бизнес. Вместо того, чтобы давать деньги на улице, нужно вызывать полицию. Полиция должна привлекать лиц, которые используют детей попрошайничества. Адже цих дітей можна врятувати. Если мы сейчас не поможем этим детям, да, то есть они будут также относиться к своим детям, это не закончится никогда. Готуючи цей матеріал, ми не припиняли шукати маленьку сестру Міри. Ту саму, яку бачили днями в Києві. Не надо з нас, не вистебій. І одного дня так і пощастило. Якось у метро я почула пісню. Я зняла це на мобільний телефон, одразу заявила в поліцію і переслала відео новій сім'ї Мірі. І там підтвердили, дівчинка на відео дуже схожа на сестру Міри. Дитину і дорослих, які її супроводжували, доправили у відділок поліції. Виявилося, що у них ще троє дітей. Парочка, звісно, запевняла, що вони рідні батьки малюків. Я зарабатую вот чем. Вона не може жебракувати, це дитина. Ви мені вроді... Зачем ти займаєшся роботою поліції? Чи справді ця дівчинка з метро – сестра Міри, яку руками мордували і змушували жебракувати? Ким доводиться парочка дорослих жебраків цим дітям? Принаймні, документів на малюків у них нема. Поки з усім цим розбирається поліція. Прийняли комісійне рішення про вилучення таких дітей і поміщення наймолодшої дитинки, там 8 місяців дитинку поміщено до медичного закладу, до лікарні, а троє інших поміщено до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Колись в інтерв'ю нова мама Міри, Нана, розповідала, що діток з вулиці всиновлюють неохоче, бо з ними занадто складно і вони потребують психологічної реабілітації. Хотелось бы просто им помочь, судя по тому, что Мира рассказывала, что их очень действительно сильно бьют. Они не ходят в школу. Зараз у сім'ї Нани вже восьмеро прийомних дітей. Родина готова взяти ще двох. Аби замість копійчаної милостині дати їм безцінний подарунок – шанс на гідне життя. Феруза Бигматова, В'ячеслав Фролов, Олег Невядомський, Дмитро Курченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».